Свято під прицілом окупантів. Нікопольчани відзначають цьогоріч День міста під свист ворожих снарядів. Окупанти тероризують Нікополь із середини липня. Практично щодня гатять з градів та важкої артилерії з території тимчасово окупованого Енергодара. Обстрілюють житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Подарунки від рашистів прилетіли і цієї ночі. По місту вдарили тричі. Снаряди понівечили ліцей, п'ятиповерхівку та 12 приватних будинків. Загалом у місті пошкоджено понад 300 багатоповерхів та майже 1000 приватних осель. Внаслідок ворожих атак 10 людей загинуло, ще понад півсотні отримали поранення. Про життя під постійними обстрілами – наш наступний сюжет. З вогню та в полумінь потрапила пані Валентина. Вона з родиною у квітні втекла від окупантів з Херсонщини, але потрапила під їхній вогонь у Нікополі. Каже, виїхати вдалося з другої спроби, і замість 2 годин були в дорозі 8. Але залишатися там не могли, бо боялися за доньку. Однак ворожі снаряди наздогнали їх і на Дніпропетровщині. Під час одного з обстрілів осколки боєприпасів посікли їхню машину. Дісталося й квартирі. З тої сторони спальня. Дітям одна секція вікна повністю вибило і в стінку попало. І дітей буквально за пару хвилин туди гукнули, а вони осколки були прямо на кровати лежали. Ми знаходили осколки із снарядів. Жителі Нікополя під постійними ворожими обстрілами вже понад 2 місяці. Прикриваючись Запорізькою АЕС, ворог гатить по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Осколками побило всі окна, стіну потрощило, потолок і по руке. Чисто случайно так поігрався осколочек. 18 числа вот это кошмар было, а через день был ещё страшнее, конечно. Трухануло так, що крышу, видите, там подъемный кран работает сейчас, и крышу там снесло. Окна с этой стороны, то была одна комната, теперь зал и кухню. Ну, пострадали капитально, уже вы видите вот это тоже все, бордом, но нічого, держимося. Так, місцеві тримаються і водночас чітко формулюють, що хочуть зробити з ворогом, який зазіхнув на їхню країну та їхнє життя. Пані Валентина каже, не розуміє, чому у свої 75 має таке переживати. Пробило кришу снарядом. Це щастя, що мене не було. Большой привіт оркам і всяким різним русакам. Вони ж нас не оставляють ні днем, ні ночі в покої. Ні днем, ні ночі. Каждый день обстріли. На машині я сьогодні читала. Куплю труп Путіна дорого. Кажу, синок, та я б його сама розірвала. Наразі в Нікополі через ворожі обстріли вщент зруйновані 18 приватних будинків, ще майже 1000 пошкоджені. Понівечені також і 310 багатоповерхівок. Підрядники, які ремонтують будинки після атак армії-агресора, кажуть, роботи дуже багато. Працюють практично без вихідних. Найчастіше замінюють плити перекриття. На відновлення одного будинку витрачають у середньому від 10 до 20 днів. Пробивають 5 етажі кровлю, пробивають перекриття потолки 5 етажей, приходиться розбирати кровлю, повністю назад добиратися до пробитих плит, виривати їх, перезаливати, робити новий і потім ложити плити перекриття, які непосередньо кровлі. 7 домів вже зробили, 4 дома на підході на завершальних етапах і ще в роботі около 15. Від обстрілів страждає не лише житло містян, але й цивільна інфраструктура. Зараз у Нікополі пошкоджено 33 навчальні заклади – будинок культури, спортшкола, стадіон та музей. 28 вересня нікопольчани мали святкувати День міста. Але, як і багатьом українським містам та селам, через війну свято довелося скасувати. Містяни кажуть, відсвяткують після перемоги України. На жаль, ми не можемо його святкувати, але прийде мирний час і ми відсвяткуємо. Хочу всіх нікопольців привітати з Днем міста. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».